Ілля – патрульний поліцейський. З 3 травня його завдання – не слідкувати за правопорушеннями на дорогах, а боронити Україну від окупанта. Лейтенанта відправили боротися за мир спочатку на Київщину, а потім Миколаїв, Херсон. Дали нам гармату і місяць, допоки війська російські не відійшли, відбивали. Після цього поїхали на Херсонський напрямок Миколаївської області. 4 місяці там перебували безпосередньо. І зараз нас змінили хлопців, зараз 4 наших патрульних так само продовжують. Були і в Лимані, в Харківській області, зараз знову в Миколаївській. 5 місяців 4 поліцейських із Закарпаття захищали суверенітет України у гарячих точках. У День захисників та захисниць України їх відзначили грамотами Закарпатської обласної ради. Дякую вам за службу. Спасибі вам велике. Голова Закарпатської обласної ради Володимир Чебірко зазначив, 14 жовтня – важлива дата. Вона поєднує у собі свято Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, День утворення УПА та День захисника та захисниць України. Поліцейським подякував за мужність. Я всіх вас вітаю з Покровами, вітаю вас з святом українських вояків, це правильно, тому що це свято козаків. Козаки не ділилися на поліцію, на сухопутні війська. Вони всі боролися за нашу державу і щиро раді, що ви тут. Поліцейські ж кажуть, щиро вірять у світлу перемогу України вже найближчим часом.